Днями стало відомо, що Кабінет міністрів розширив перелік дозволених видів господарської діяльності під час карантину, аби забезпечити оптимальне функціонування ключових для країни галузей. Так, під час карантину дозволено продаж запчастин для транспортних засобів, у тому числі для тракторів та іншої сільгосптехніки, продаж добового молодняка з військової птиці, функціонування всіх видів фінансових установ, у тому числі ломбардів і кредитних спілок. Щодо необхідності роботи останніх, а саме ломбардів, ми поцікавилися у мукачівців. Ломбарда? Так. Ну, а за що люди будуть жити? Треба, звісно, відкрити. Ну, люди ж мусять за щось жити, так чи ні? Ну, якщо немає в людей грошей, Кабінет міністрів пообіцяв і по 1000 рублів пенсіонерам дати, так чи ні? А чому не дав? Для чого ломбард тепер? Я ним не користуюся, то мені таке. Ні до чого ломбард. Я в ньому в житті не був. Позитивно. Позитивно? Так. Самі відвідуєте ломбарди чи ні, не користуєтесь? Ні. Не користуюсь, але позитивно. Чи недоцільно, чи все ж таки якісь інші заклади варто було відкривати? Знаєте, що я не хочу нічого казати, бо казали, якщо я буду викладати свою думку проти цього карантину, то буду платити штраф 17 тисяч. Ага, я медработник, я читала вдома, в інтернеті. Ну, а якщо у людей нема грошей, вони хоч щось вклали і хоч щось отримати. Я так думаю, що пускай роблять, ну що. Тож бачимо, що здебільшого краяни за функціонування ломбардів, аргументуючи це потребою у коштах. До слова, деякі ломбарди були зачинені під час нашої зйомки, а у відчинених у коментарі нам відмовили. Та все ж поза камерою нам вдалося дізнатися, що відвідувачів наразі у ломбардах вистачає. І здебільшого це постійні клієнти.